Київ, Харків, тепер Дніпро. Ігри героїв крокують Україною. Це особливий проєкт для особливих людей. Учасники бойових дій, які втратили кінцівки, з'ясовують межу своїх можливостей у спортивному залі. Для змагань із самими собою їм пропонують кросфіт. Спеціальний комплекс навантажень запатентували в Америці. Інтенсивні тренування з елементами важкої атлетики, акробатики, гімнастики, пауерліфтингу тривали 2 місяці у 2 спортивних залах. Адже у Дніпрі проєкт особливий у квадраті. До атовців приєдналися люди з інвалідністю. Проєкт розробили за підтримки Дніпропетровської ОДА. Дмитро Новгородський воювати пішов за повісткою, потрапив у 93-ту бригаду. 28 вересня 2014 року підірвався на розтяжці. На запитання, чи можна жити з протезом, із посмішкою показує на свою штучну ногу. Носити шорти не соромиться, а от пафосу не любить. Воював, каже, як і всі. Ну, це не значить, що я герой, правильно? Вболівати за мене не треба, каже Дмитро, а от підтримати можна. Хоча в колишнього бійця з позивним «Ворон» група підтримки в прямому сенсі бойова. Людина перевірена в важких екстремальних умовах, людина, яка вміє приймати рішення і виконувати достойно команди, людина, на яку можна покластися, і в майбутньому, надіюся, ця людина принесе дуже багато хорошого своїй сім'ї і також суспільству. Особисто я вболіваю за Дімку. А кожен тут, хто знаходиться тут, він вже переможець. На участь у проєкті «Ігри героїв» кожен з учасників мав наважитися психологічно, адже розповісти особисту історію суспільству, яке досі не готове приймати людей з інвалідністю до своїх лав, непросто. Руслан Борисов – волонтер. Чергував на блокпості, обстріл 8 куль, одна з них у хребті. До війни був футбол та інші радості руху. Після війни – операції одна за одною, відчай. А потім усвідомлення, що він потрібний людям. Я знову повернувся до волонтерської діяльності. Почав їздити в госпіталь, проводити, ну, військовий шпиталь, проводити семінари по психології з хлопцями. І у шпиталь, і на тренування Руслан їздив з Новомосковська. За кілька хвилин до початку ігор у доброму гуморі. Як настрій? Готов? Да. Завжди готов. Не надто хвилюється і Юля Окулова. Вона від тренувань не ухилялася, бо за цим спостерігав головний натхненник – син Максим. Так, тому що мамі це потрібно. Вона дуже цілеустремлена, сильна, сміла, як сказати, удачлива, красива. 15 представників Дніпропетровської області та 8 лідерів попередніх проєктів у Києві та Харкові. В залі ковзанки виглядають як одна команда. До речі, пошуки приміщення чи не найбільший біль організаторів тривали до останнього. Для кросфіту потрібна міцна підлога, а для учасників – повна доступність. Спортивних закладів з пандусами і підйомниками у Дніпрі не знайшлося. Тож пішли на поступки, відкрили частину льодового палацу, що він у стані ремонту. Індивідуальна програма змагань для вояків і командна для всіх разом. Тут самі переможці, той випадок, коли ці слова не порожні. Але все-таки за балами в індивідуальному заліку визначили чемпіона. Роман Ліндов – киянин. Кість руки втратив на Майдані. Ігри в Дніпрі вже другі для нього. Приїжджаєш на тренування, тренуєшся. Як можна частіше, як можна якісніше. Все дуже просто. За шпальтами проєкту багато людей. Майже все робилося волонтерськими силами. Ольга Гриценко – психолог, працювала з паралімпійцями. Тут, каже, просто підносила снаряди, але досвід отримала неоціненний. Для мене це тема дискримінації. О том, как я дискриминирую, о том, что я не думаю, например, о том, вот, что, например, Наташа та же не может ко мне в гости попасть домой. Потому что у меня подъезд к этому не предрасположен. Я сейчас уже хожу по городу, вижу, где что, где пандусы есть, где нет. Это немножко другой уровень мышления и социальное послание очень крутое. Уже наступного ранку після «Ігор героїв» у Дніпрі всі учасники проєкту відчули порожнечу. Головне, кажуть організатори, не поставити галочку про виконання, а розвивати набуте і далі. Любого, якщо спросити, вони готові далі займатися, вони хочуть далі займатися, вони хочуть далі рости. І реально ми побачили, що вони виросли навіть від початку, коли вони до нас прийшли, і зараз це зовсім різні люди. Я хочу подумати над тим, як продовжити проєкт кросфіту для людей з інвалідністю в Дніпрі. Буду говорити об этом з областю, з городом. Ольга Володимирова, Макс Бодріченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.